ловити мить та спиняти час. Така мрія поселилася у серці Олексія, коли йому було усього 12. Саме тоді, взявши свій перший плівковий фотоапарат, почав фіксувати все, що бачить навкруги. По маму кошечку все подряд. Забор. Ну, все з цього починають. А тоді ми його знімали в темну. Все тільки на відчуття. І це теж, кстати, добре, тому що воно виробляє вот це вот відчуття, і ти розумієш. А це відчуття техніче, воно, якщо у тебе на місці мозги, на місці серця і так далі, воно переходить вже в іпостась, как би, ну, художественную, скажімо так. За життя пан Олексій встиг потоваришувати із творчістю. Вірші, пісні, гра на музичних інструментах. Та саме фотографія виходила найкраще. Просторі поля, величні гори, в'юнка стежина, яка веде до батьківської хати. Основну частину своїх світлин присвятив Україні. Мені говорили про те, що, ну, смотри, от яка наша Україна все-таки занедбана. От ці соломені криші, глиняні хати, все це облуплене, об це летить і так далі. Говорить, так жалко Україну. Говорю, ребята, ви не поняли. Це в селах старі фотографії, це наші корні, це корневая Україна. Как наши родители, как дедушка, как бабушка. То есть это то, откуда мы вышли. У его творчей скарбниці понад 10 тысяч фото України у різні історичні періоди. Навіть у день, коли країна стала незалежною, у руках токотав затвір фотоапарату. Моя дочь Лена – поздний ребенок. І вона якраз родилась в то время, коли ми голосували за незалежність України. Я навіть фотографію зробив. Фотограф переконаний, Україну можна показати через будь-що. Схід сонця літнім ранком, жовтаві соняхи на вечірньому полі, навіть ніжний погляд бабусі, яка сидить на призьбі біля хати. Причому заради гарних краєвидів не потрібно довго мандрувати. Україна навкруги. Її треба відчувати. Морщинку бабушкину, прочу, я просто відчуваю. Я відчуваю, як вона буде працювати. Тому що найголовніше, опять, я возвращаюсь назад, сотворчество, щоб у людей возникали якісь асоціативні речі. Не обов'язково думати так, як я. Я просто толкаю к этому, щоб я визиваю на діалог. Ось так щодня фотометець спиняє мить, аби відчути світ і вкотре через знімок зізнатися в любові до України. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».